повертаємося до студії. Не так пафосно, але поговоримо із нашою гостею. А до нас сьогодні завітала майстриня хендмейду Анастасія Михайлюк. Вітаємо вас. Доброго ранку. Дякую за те, що завітали сьогодні зранку. Ну і, звичайно ж, принесли з собою скільки дарів, скільки усього, щоб порадувати око наших глядачів. Ну і моє також такою красою. Як уже зрозуміло нашим телеглядачам, що хендмейд, виготовлення будь-яких речей своїми руками, в вашому випадку це листівки. Листівки, блокноти, обкладинки, ну, власне, будь-які сувеніри насправді можна робити ексклюзивними, можна робити своїми руками. Наскільки сьогодні День пошти, то підготували листівки, і саме про них, напевно, і поговоримо. Так, дійсно, про них і поговоримо. Ну, і хотілося б все ж таки вперше, з першим запитанням, як давно займаєтеся? Тому що я дивлюсь, що настільки професійно, дорогі друзі, ви маєте можливість також побачити. Ось така краса. Взагалі захоплення кардмейкінгом або скраббукінгом прийшло в моє життя не так давно, 3 роки тому. З того часу намагаюся робити такі речі на подарунки своїм близьким, рідним, для того, щоб якимось чином висловити особливе ставлення до людей. Тому що у час електронних таких засобів зв'язку, коли є і віртуальні листівки, і постійно смс-ки, ммс-повідомлення, все, ну, трохи втратило свою таку індивідуальність. А коли ми робимо якісь речі своїми руками, коли ми підписуємо листівку від руки, коли робимо взагалі щось особисто для людини, ми можемо втілити тут інтереси людини, можемо продемонструвати, що ми думали саме про неї, коли готувалися до якоїсь події, або, ну, листівку, власне, можна подарувати навіть без події. Можна подарувати листівку із словами заохочення, можна подарувати листівку із словами любові. До речі, ну, насправді, як часто приводів таке чекати робите? Не треба. Ну, насправді, рідше, ніж хотілося б, але роблю, особливо, коли починається от осінь, в моїй сім'ї це ще й час днів народжень, ну, але День вчителя, 1 вересня, новорічні свята – це прекрасна нагода написати листа, підписати листівку навіть тим людям, з якими ви там не спілкуєтесь протягом року. Але коли ви пишете лист або підписуєте листівку, це прекрасна нагода висловити теплі слова. До речі, недаремно зараз в інтернеті шириться такі фотографії, де написано, там, раніше чекали, щоб електронний лист не дійшов, це було скільки радості, тепер чекаємо, щоб не дійшов звичайний лист. Ну, я насправді дуже радію. Він вже в дефіциті. Сам думаю, що більшість наших глядачів, хто зараз дивиться, теж. Тому що, погодьтеся, коли тримаєш в руках паперовий лист, бачиш почерк людини, це не порівняється із такими однаковими рядочками на екрані. Так, звичайно, зараз багато картинок, є прекрасних фотографій, ілюстрацій. Але от вони не передають, мені здається, того душевного тепла. Бачите, ну, я сьогодні взяла такі листівки деякі, вони не вітальні, вони просто зі словами любові до моїх батьків. Ну, тому що дійсно, от такими листівками можна іноді прийти і висловити от свою любов. Ну, іноді ми просто соромимось сказати там людині зайвий раз «я тебе люблю», а підписати листівочку, зробити такий приємний презентик, ну, насправді чекати приводу не треба. Так, дійсно. Ну що ж, я пропоную зараз переглянути іще невеличкий актуальний сюжет, який пов'язаний саме з листівками. Ну і після цього повернемося, і я думаю, пообіцяємо нашим телеглядачам зараз наперед, що будемо виготовляти, правильно? Так, сьогодні запрошую всіх після сюжету разом з нами зробити листівку своїми руками. Ви побачите, що це насправді не складно, робити це приємно і дійсно зможе відобразити інтереси і захоплення тієї людини, якій ви плануєте листівку подарувати. Отож, дорогі друзі, готуємося, а поки що дивимося сюжет. Листівка. Особливий вид поштової картки для відкритого листа. Власне, про появу перших листівок ми вам вже розповідали. Але нас давно цікавила історія тих, що зображали наше місто. Виявляється, вони з'явились наприкінці 19 століття. І сьогодні вони мають не тільки цінність як антикваріат, а й як джерело безкінечних історичних досліджень. Открытка – це не просто рядовий листочок, як таковий, а це некая моральная и духовная база. Ведь любую открытку, любой человек, сначала он ее разглядывает, а потом только он ее рассматривает. А потом, рассмотрев, если он начинает ее коллекционировать, он начинает анализировать, а что же на ней, на переднем плане, на втором, на заднем плане. Берет увеличительное стекло, и открытка открывает ему целый мир.
История Николаевской открытки – это вообще отдельная, очень интересная страница, потому что это запечатленные старинными фотографами уголки нашего города, причем часто с людьми, с транспортом того времени, с интересными объектами. И еще что интересно, эти открытки, они часто проходили почту, и на них можно увидеть чьи-то послания, которые посылались из разных городов в Николаев или из Николаева посылались в другие города. Видавництв, що створювали листівки з видами Миколаєва, було близько 15. Це і Грандерберг, і Саад, і Суворін, та багато інших. Кожна серія включала в себе кілька десятків екземплярів. Але деякі були малочисельними, і сьогодні вони надзвичайно рідкісні. Та свого часу листівки, незважаючи на свою унікальність, коштували не дуже багато. Іздательство Суворіна іздавало во всех городах, где была железная дорога, они прямо в железнодорожных киосках продавали виды. Вот есть целая серия, очень интересная, причем на оригинальных негативах сделана серия Суворина с нумерацией на общем виде. И эти открытки мог любой человек купить, они, в общем-то, стоили копейки. Да. Сейчас, конечно, они подорожали. До речі, найдавніші листівки дуже просто відрізнити. З заднього боку на них могли писати лише адресу, а саме повідомлення чи привітання – спереду. Крім того, можна побачити різні види листівок – чорно-білі, кольорові та розфарбовані. Вот это уже напечатано типографським способом. Это как бы цветная литография. Вот это черно-белая открытка, раскрашенная. Да. Вот это, она тут даже блекло выглядит, вот это раскрашенная. Это акварелькой, очень аккуратненько, это вручную раскрашивалось, да. Вот они иногда сохраняются очень хорошо и достаточно так, скажем, вот как вот это, поверишь, что это, в общем-то, черно-белая фотография, она достаточно цветная. Но цветная здесь является только вот Грандбергская серия. Вот такие открытки, они достаточно яркие. Это техника цветной литографии. Кожна листівка – це не просто клаптик паперу. Вона зберігає пам'ять не тільки про людей, що її відсилали чи отримували, а й про сам Миколаїв, його вулички та будинки, його звички та традиції, його моду та освіту. А це найголовніше. Друзі, як і анонсували, продовжуємо розмову з Анастасією Михайлюк. І сьогодні, в День пошти, будемо виготовляти ось такі гарні листівки власноруч. Дійсно, ми побачили, що існує чимало вже листівок, які ввійшли в історію. Ми сьогодні зробимо іще одну, будемо сподіватися, що через років 50 її також будуть показувати як історичне надбання. Це було б надзвичайно. Щодо Дня пошти, трохи продовжу цю тему. Взагалі, якщо говорити про скрапбукінг, такі вироби ручної роботи, листівки – це лише один з напрямків скрапбукінгу. Значним етапом в історії ось такого декорування паперових виробів були так звані дівочі альбоми. Тобто такі великі книги або альбоми, в яких дівчата, панянки з усієї Європи, а потім це прийшло і в Російську імперію, вони зберігали написи від своїх подруг, листи, засушені квіти. Оце, власне, були одним із першими зразками скрапбукінгу. І сама тема пошти, тобто служби, яка допомагає нам доносити листи, листівки, слова уваги. Тема пошти дуже яскраво відображена у скрапбукінгу, причому в усіх його стилях. Не лише в таких вінтажних... До речі, про стильове розмаїття. Які взагалі стилі можливі? Стилів багато, і в сучасному скрапбукінгу дуже багато змішаних стилів і технік. Вінтажний стиль, добре всім знайомий, зрозумілий. Американський стиль – це стиль нібито
простий, але насправді в якому дуже багато деталей, яскравих кольорів, тематичних якихось елементів, прапорців, стрічок, гудзиків. Стиль шебі-шик – це теж зістареність, але вона така ніжна дуже. Там переважно, на відміну від вінтажного, не коричневі такі кольори, а рожевий, блакитний, пастельні такі. Є стиль мікст-медіа, тобто стиль, який поєднує різні техніки, стиль ерітаж, бохо. Ну, тобто, так, стиль... бачимо, розмаїття величезне. Так, так, розмаїття величезне, і можна не прив'язуватись навіть до якогось стилю, працювати просто з матеріалами, які пасують одне до одного. І в усіх, стилях, в усіх стилях тема пошти, вона відображена. Якщо ми візьмемо, наприклад, готовий скраб-папір, ми з ним не будемо працювати, я його принесла просто, щоб показати. Ось такі готові теги, якщо наші глядачі побачать, вони мають вигляд такої стилізованої поштової картки. От напис «Посткат» видно, мабуть, так? Бачу, видно. Потім... штампи різноманітні, які використовуються в скраббукінгу, в них теж відображена тема пошти. Отакий маю гарний штамп, подарований мені подругами. Сьогодні гарна нагода його показати. Тобто, бачите, чекав свого зіркового часу. Так, так, так. Ну і отакий американський стиль, про який ми говорили теж. Тут такий стилізований конверт. Він внизу розташований, отак. Покажу його. Тобто, бачите, просто картка у вигляді звичайного конверту. Пахне так. Це пахне чорнила, з якими ми працюємо. Друзі, штамп досить так неймовірно пахне. Не передати, звичайно, і давайте перейдемо до виготовлення листівки, оскільки день пошти сьогодні, то ми цю тему відобразимо у нашій роботі. Перше, що ми робимо, ми виготовляємо ось таку заготовку із акварельного папіру, паперу. Тобто, беремо акварельний папір, відрізаємо потрібний нам розмір. Так, робимо такий прямокутничок, робимо акуратну лінію згину посередині, складаємо потрібний нам розмір, поки відкладаємо нашу заготовку, вона нам поки що не потрібна, збирати будемо вже в кінці. Що ще необхідно? Необхідний нам буде скраб-папір, такий, як я показувала зразки. Ми взяли скраб-папір на тему пошти, як я вже говорила. Що? Поштова тематика сьогодні? Поштова така тематика у нас буде, так. І відрізаємо теж потрібний нам розмір скраб-паперу. Робимо його на 5 мм з обох боків менше, ніж наша заготовка. Тобто, якщо ми робимо заготовку 10 на 15, то скраб-папір беремо 9,5 на 14,5 сантиметрів. Тепер, якщо ми роздивимось цей скраб-папір, тут є такий капелюх, із нього виглядають ніби листи. Я буду так на столі це робити, щоб, можливо, нашим глядачам було трохи краще видно. І хочеться, от прямо хочеться зазирнути, що ж там за листи, правда? От, дивіться, гарний папір, правда, але ж це ще не листівка. Доповнити хочеться все ж таки. Дуже хочеться його доповнити. Я заздалегідь підготувала його, зробила штампування ось цим штампиком, який я показувала. Оце тут посткат, оцей напис. Бачите, це зроблено штампом. Так. І зробила штампування велосипед. Чому? Тому що листоноша, ну так, якщо ми пофантазуємо, листоноші часто їдуть на велосипедах. Це їхній засіб, транспортний засіб, так? От. І зазираємо в цей капелюх, бачимо там листи. У мене є скраб-папір з таким рукописним шрифтом. Бачите, до речі, рукописний шрифт – це теж дуже популярна тема у скраббукінгу. І ми можемо от сюди, ніби цей лист ми вийняли з капелюха. Правда, гарно? Так, збільшення таке відбувається. Ніби ми витягли його, так. От тема листа, ми її продовжуємо. Але дивіться, коричневий папір, він трохи загубився у нас на коричневому фоні. Не знаю, чомусь... оцей капелюх, квіти, такий настрій. Можливо, лунає музика в момент, коли людина буде сидіти в кріслі і читати цей лист, правда? І ми вирішили додати ось такий папір із нотами, нотним станом, так. І вже на нього ми покладемо наш лист, наш рукописний. До речі, як взагалі бути з пропорційністю, з точністю ліній? Краще все ж таки довільність? Чи... Ні, є певні пропорції, правило третин, воно працює і в кардмейкінгу, в скраббукінгу теж.
або одна третина, або дві третини від загальної площі, те саме із кольорами. Ми дотримуємось правила 60-30-10, тобто 60% основного кольору, 30% контрастного, і 10% це кольорові акценти. Ну, так вже наш лист, він виділяється. Ми ще зробили ось таку хитрість, додали палітурний такий товстенький картон на наш скраб-папір для того, щоб трохи підняти цю конструкцію над, над основою, так, над нашим скраб-папером. Але дивіться, ну, ніби гарно, але ще чогось трохи бракує, тому ми додамо трохи квітів, тому що теж, якщо пофантазувати, листи, як їх зберігають? Їх перев'язують гарною стрічкою, зберігають в скринці. До речі, як у вас взагалі з цією традицією зберігати? Теж, звичайно, я зберігаю рукописні листівки, які мені дарують, не тільки хендмейд, а й звичайні, друковані, підписані до свят, беру участь у різноманітних обмінах тематичних, коли просто люди, навіть незнайомі з інших міст, обмінюються адресами і потім починають листуватися, це дуже приємно. У мене є подруга з Миколаївської області, з Баштанки, з якою ми листуємось вже, ну, мабуть, років 20, якщо, ну, можливо, так 18. Особиста зустріч була? Ні, ми знайомі особисто, так, але потім ми роз'їхались і продовжили листуватись. І зараз навіть, коли ми там в соціальних мережах зв'язуємось, ну, вже так... Зараз трохи так кривлю душею, вже років два, певно, листів не писали. Але от ще до недавнього часу листувались, і деякі листи я зберігаю. І от листи, їх же, ну, пофантазуємо так, можна зберігати із засушеними квітами, або можна посилати засушені квіти в конверті, правда? І ми трохи квітів теж сюди додамо, ми їх покладемо, бачите, на зелений колір присутній на нашому скраб-папері основному, і ми його трохи підтримаємо у протилежному куточку, покладемо отак от скраб-квітку, таку паперову квітку, от, і ще одну таку персикову додамо, для того, щоб підтримати персиковий колір нашого капелюха і троянд, і, можливо, ще одну квіточку ми додамо тут внизу. Так, як взагалі це має бути потім скріплено? Все це збирається на клей, не ПВА, не канцелярський клей. Його я не раджу використовувати, тому що клей, який містить забагато води, потім деформує ваш папір. Робота не буде тривалого зберігання. До того ж, ну, часто використовують різноманітні матеріали, такі як гудзики, стрічки, намистинки, напівнамистинки. І клей ПВА або там канцелярський клей, він не буде надійно тримати, тому у скрабукінгу класичному використовуються матеріали архівної якості. Використовують, ну, я користуюся спеціальним клеєм. Що це у нас за клей такий? Це клей, який клеїть абсолютно дерево, все? Метал, скло, шкіру, тканину, ну, тобто, і клей, який не веде при цьому папір. Клей-момент кристал дуже часто використовують. З українських будівельних клеїв майстрині рекомендують дракон. Ну, момент кристал має трохи специфічний запах, тому його не всі люблять використовувати. Я теж не дуже його люблю, тому що в мене маленькі діти, і вдома трохи небезпечно ним користуватися. А, ну, і я бачу, що ще залишився один момент, і ми, мабуть, якось вже будемо скріплювати, починати, тому що... Так мені не подобається, що всі квітки у нас заховані, вийшли під... ну, нашим листом. Трохи хочеться одну квітку якось додати, і ми витягнемо, напевно, оцю квіточку поверх. Поверх. І ну, квітка ж не може бути без серединки. І на місце в центр нашої квіточки ми просто додамо ось такий камінець напівнамистинки. Якийсь самоклеєць, так, ось. Так, він самоклеючий, отак. От. От в такому вигляді мене наша основа влаштовує. Мені здається, вона досить стримана, при цьому ми відобразили тему пошти, ми додали їй ніжності за допомогою квітів, урочистості, ми додали оці порожні куточки, ми заповнили штампуванням. Можливо, якось на інших зустрічах я покажу штампування, просто все за один раз охопити неможливо. Зараз ми склеїмо все на нашому скраб-папері, а потім вже готову конструкцію перенесемо на нашу основу.
І потім, коли ми вже визначимось, кому ця листівка буде даруватися, в центр цієї от нашої композиції основної, ми можемо додати ще вітальний або дарувальний напис, або напис зі словами підтримки, любові. Це може робитись на додатковому паперовому елементі, щоб його виділити. Ну, оскільки зараз просто ми відображаємо тему листа, так теж досить гарно. Так, воно теж довольняє. Ну що ж, я пропоную поки що перейти до склеювання. Так, звичайно, давайте ми це зробимо. А, дорогі друзі, а поки ми склеїмо, пропоную вам зробити невеличку паузу. Ось так, дорогі друзі, повертаємося до вас раптовими темпами, тому що дійсно добігає завершення першої години нашого прямого ефіру, і ми з нашою гостею майстерню хендмейду вже дороблюємо цю листівку. Я ось так підписуюся, бачите, під спільну справу дороблюємо. Ну, допомагали, подавали матеріали, розповідали. Ось така краса у нас вийшла, дорогі друзі, давайте покажемо, так? Так, і ось наша листівка готова зараз. Можете побачити, що всі наші елементи на місці, вони так, як і планувалося, тримаються, так. Все так, як планувалося, так ми і зробили. Зараз ви можете побачити, чому ми робили скраб-папір трохи менший, ніж наша акварельна основа. Оцей білий, біла рамочка така, вона трохи додає охайності нашій роботі. Ось так, як бачите, нічого складного. І досить швидко. Три аркуші скраб-паперу, акварельний папір для основи, квіти, клей, штампи, один камінець. Отож, і головне бажання. Головне бажання творити і бажання дарувати своє тепло у таких виробах. Ось так, дорогі друзі, все абсолютно легко, все абсолютно просто. Анастасія Михайлюк сьогодні була у нас в гостях, майстриня хендмейду. Ми виготовляли ось таку листівочку до Дня пошти, тому що сьогодні Укрпошта та й взагалі усі працівники пошти святкують своє професійне свято. Дякую вам за те, що завіталися. Дякую за зустріч і вітаємо працівників пошти з їх професійним днем. Ну, а ми, дорогі друзі, маємо сказати до побачення, до зустрічі.